Всім привіт! У нас нарешті сніданок, ходили зубки чистити, тут переводимо лісунчика на режим горщика, так що стараємось, намагаємось. Так, для лісочки є яєчко, плюс це я заберу, це вона тільки що тут відкрила, сік вона була, плюс такі сосісочки, є ще оладки, якщо вона захоче, сир. Не моя сир. Твій сир, я не беру, це все тобі, а мамі вон сніданок. Чиа, бананчик, мюслі і йогурт. Так що, всім гарного дня. Алісуня, привіт. Ранку на сніданок у нас алісочки омлет. Так, з рибкою, сир і груша. А мама отакі солодка. І зараз зроблю ще чайок. Всім гарного дня. Косели. Все, погода прекрасна, привіт. Ти бачила, хто побіг? Сурікати. Привіт, ми сьогодні прийшли до парку, так що хочемо. Ми ще заходили взагалі до дитячого садочку, дізнатися там інформацію, яка нам потрібна. І плюс паралельно класна погода, вирішили сходити в парк, в зоопарк. Просто подивіться на цю красу, неймовірно. Thank you.
краса, як це гарно, як це гарно. Песок, песок. Бувайте, рибки, бувайте. А лісточка? Туди ж. Тобі минулого разу сподобався фільм. Боїться. Ой, злякалась. Злякалася метелику. В кімнатку, каже. Все, поїхала.
Мені здається, що я хожу і посихаюся просто як дурна. Так подобається тут. Така тут. Вони танцюють. Вони шукають на публіку. Дивляться, де у нас є люди, перед ким тут можна попозувати. Красавчик, такий красунчик. Багатенько подивилися, відпочили, і на метелики подивилися, і на слонів, і на жирафів, і на левів, на всіх, намалувалися красою, подивилися на пташок, ну, фантастика. Отримали супер задоволення, всім рекомендую однозначно йти сюди. До речі, тут ходять дітки, наприклад, можете подивитися там, і вони виконують якісь домашні завдання, приходять, тобто в них є якісь там розраховані листівочки, що вони там записують для себе, для... Прикольно, що в школі їм задають такі завдання, от тому біля нас дівчатка записувала там про білих хлопків, ми якраз дивились, дуже-дуже цікаво було. Так, а це зона птахів. Короче, дуже-дуже класне місце, воно якесь таке умиротворююче, не знаю, правильно сказати. Дуже мені подобається тут взагалі атмосфера, вона надихаюча, така сповільнююча, яка заставляє тебе просто присісти, подивитися на тварин. Але також дуже цікаво спостерігати за поведінкою тварин, особливо тих, які там стадні, ті, які кучкуються, як вони між собою розподіляють обов'язки, хто там більш спокійний, хто на кого нападає, або ще щось диві. Вау! Ось так, ідеш собі, а тут красуня. Алісечка зараз заснула, так що буду потрошку виходити. І що я хотіла сказати, що ми їздили до... Лена вчора прийшла до мене, каже, Маріш, така справа, давайте ми ж займаємося зараз пошуком дитячого садочка. Кіндергарден, це в них називається. І... Присяду.
Ми, я ж казала, що ми чекаємо від порту. Це сітка, така мережа дитячих садочків, які приймають діток з України. Ми чекали від них, нам уже... Яка ситуація? Нам начебто одобрили контракт, узгодили вже Хемента, узгодила дні, 3 дні у тиждень, і ми прийшли навіть на пробний візит. От. Але в зв'язку з тим, що нас переселили, нам зараз півгодини йти туди пішки. Ну, тобто це не дуже нормально, особливо якщо погана погода. Бо це однозначно якісь витрати по часу і однозначно витрати по фінансовому еквіваленті 100%. І тому ми питали, хто у нас планує, не планує. Зараз на нашій локації троє діток алісочкиного віку, плюс-мінус 2-2,5 роки. Сьогодні, до речі, у нас таке свято маленьке, 2 роки і 1 місяць алісончику. От. І виходить так, що ми зараз шукаємо інший садочок або вже приймаємо рішення йти в той садочок і не втрачати час, не гаяти. Нам, до речі, сьогодні прийшов контракт. У нас є 6 днів на прийняття рішення. От, якщо ми не знайдемо, не одобрять нам інший якийсь садочок, який поближче, то тоді, ну, будемо тоді ходити. Вже я вже втомилася від цього. Це таки зайва втрата енергії. Що хочеться сказати, що вчора прийшла Лена і каже, я дізналася у Майка, бо вони постійно нам казали, зачекайте. А Майкл – це менеджер нашої локації. І вчора вони приходили по питанню воссоединения сім'ї, з'єднання сім'ї. У них була така ситуація, і вона допомагала дівчинці заповнювати документи, і він їй порекомендував, що є такий сайт Amsterdam NL, і там можна пошукати якісь там питання. Це сайт Хементи, яка надає інформацію для всіх потребуючих, тобто по різним сферам. Когось там житло цікавить, муніципальні, там ще щось, фінансові, education, освіта, медичне забезпечення, соціальні страховки, там питання для... Ну, вона каже, я там... по своїм питанням шукала інформацію і паралельно якось знайшла інформацію про дитячі садки, там де є для біженців із України, там де є можливість вибрати, обрати вік, і там показує сітку поряд із нашою локацією, які є дитячі садки, які по ідеї мають місця і у яких є дозвіл. І, ну, коротше, які по контракту працюють із українцями. От. І ми знайшли тут місце, там є 400 метрів від нас, це якраз напроти дитячий садок, напроти зоопарку «Артіст», трішечки просто в глибину вулиці треба зайти. Я сьогодні до них приходила, вони мені дали координати дівчинку, з якою я дзвонилася. Коротше, треба зараз, ну, сьогодні, завтра, заповнити інформацію на сайті. Я цю інформацію, звичайно ж, передам нашим діткам також, батькам наших діток. Тому що, ну, а чому б ні, це класне місце, якщо в них є, можливо, місця. Тобто я в них запитала, вони кажуть, да, але, типу, по всім... Ми, типа, детальну інформацію не знаємо, залізайте на сайт, читайте, заповнюйте анкету і так далі. Далі вже будуть приймати рішення, чи відобрять нас, чи ні. Але мені дали ще номер телефона дівчинки, з якою я розмовляла, і я зі своїм суперанглійською мовою, трохи сумбурно, але ми одне одного зрозуміли. Вона каже, давайте так, якщо вам потрібна буде допомога у заповненні, якщо ви нікого не знаєте, хто зможе вам допомогти заповнити, от, то я вам рада буду допомогти. Ну, ми посміялися там і так далі. Вона каже, так, не переживайте за всіх дітей, ви там конкретно думаєте за свою дитину, але я кажу, ну ви ж розумієте, мене типа серце болить за всіх. От. Так що ми. От. So sorry. От. Так що отакий результат сьогоднішньої поїздки. І якраз паралельно Лісечка побачила дитячий садок, ну, можливо, дитячий садок, вона каже, ні, пілінні, давай сюди. Тобто вирішили сходити ще сюди. Будемо виходити. Я наповнилася, відпочила трішки ментально якось, але ще багато треба зробити, багато в мене задач, які треба їх. Не можна вже їх відкладати і прокрастинувати, бо скільки можна, Маріна. Так що, і якраз з лісонечкою погуляли. Ще нам треба заїхати за продуктами якраз. Так що поки лісочка спить, я буду направлятися і закрию це питання. Треба щось приготувати смачненько. На вечерю чи на обід. Ось так. Всім гарного, гарного дня. Ще раз хочу сказати, що якщо ви в Амстердамі, ой, Тарасилі, якщо ви в Амстердамі, ідіть в зоопарк. Гарного дня. Окей. Чи самокат Алісончику сподобався? Зочик, ну то чужий, Аліса не можна, котик. Пілет.
Що там кажеш, Алісуня? Чий самокат? Вона тільки що постійно кричала: самокат моя, самокат моя. О, привіт! Ура! Тям-тям! Молодець! Ой, туди! Давай! Ой, Алісуня! Ой, розійшлася! Обережно, доча! Ой-ой-ой! Так, не перевалюйся! Ой! Ой-ой-ой, старається, старається. Уй-уй. Так, так. Ой, міцно тримайся двома ручками. Добре? Двома ручками, двома. Двома. Ой, сонечко вийшло. Ти наше сонечко. Сонечко вийшло. А хто мама не татове сонечко? А лісочка сонечко наш? Я сонечко, правильно, а лісочка наше сонечко. Хто-хто? Сонечко. Лисочка. Привіт, ми повернулися сьогодні, погуляли класно, де тільки не були, і такий суперпродуктивний у нас день. Морозиво, так, зараз мама дасть. І хочу показати, що ми купили. Ми купили, так, кукурудза, морква, так, крабові палички. Шоколадне морозиво для Аліси, бо вона дуже захотіла. Полуниця. Плюс круасани. Було два. Один з'їли по дорозі з Алісунькою. Мілка Орео. І так, редис, сир брі, авокадо. Потім Алісунчику, бо вже закінчуються дві отакі пачки. Серветок вологих дитячих. Так, плюс огірочок. Плюс, що це у нас? Петрушка. Так, така кучерява, салат айсберг, отакі вафлі, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 штучок. І ось такі були мафіни, тут два в комплексі, один я вже з'їла по дорозі. І ще плюс водичка, ще. Вона в цьому у рюкзачку залишилася. Що хочу сказати по цінам. По цінам, так, одна така пачка 1,25 євро. Ой, вибачаюсь. Потім мілка Орео, така 0,89, потім такі шоколадні 1,95, це такі як вафлі шоколадні, потім 1,99, що таке було 1,99, я не пам'ятаю, що, ну коротше зараз подивимося. Так, авокадо, то ще точно 1,29, два круасана по 0,39, потім огірочок по акції був 0,99 замість 1,29, потім 1,99, так, оце 1,99, петрушка 0,99 і 0,79 редіс. І що у нас ще там залишалося? А, і за акцією 1,99, коротше, 2 євро – це полуниця. Плюс окремо ще, що ми тут купляли, 1,99, плюс 2 водички, 1,99 кукурудза, 1,19 і морозиво 1,49 морозиво і 2 мафіна 1,79. 8. Ось так от вийшло. І водичка 0,78. Так що оце все. 8,72 плюс 15
35. Ну, коротше, багатенько. От. Ну, але все одно це те, що нам потрібно. Ще хочу, коли вже це подоїдаємо, хочу приготувати ще потім якийсь супчик овочевий або з м'ясом, з макарончиками для Алісуньки, бо вона вже така, вже видно, що скоро захочеться їй. От, а сьогодні мені чогось дуже захотілося крабовий салат. Так що зараз буду готувати крабовий салат. Як у вас справа? Ми повернулися, багато чого встигли. Так що сподіваюся, що все-таки догрузиться відео, бо воно щось якась катастрофа з інтернетом, не можу нічого загрузити, хоча вже давно воно зроблено, ще вночі загружала, але досі, ось вже вечір і досі не загрузилося. Ну, такі моменти, такі ситуації бувають, так що не ображайтеся. Все зроблено, але питання техніки чекає на вирішення своїх моментів. Дітки виносяться, коротше, як завжди, Алісунька набігалась, зараз під'їдає. Ну от, зараз буду готувати салат, наберу Сашу, трішки там покуражимось, чи хотіла, якщо дівчат побачу, розібратися. А, до речі, мені, я так розуміла, що повинно прийти на пошту повідомлення від Леоні, з якою ми сьогодні розмовляли. От, плюс мене чекають домашні завдання, кучу всього і так далі. Ну, тобто, все далі по курсу, по учобі, по навчанню. Так що, отак. Все, гарного вечора. Всім привіт. Масінка, іди сюди, носик витру, носик, зайка. Кіруся, Алісочка. Алісочка, машинка зламала. Хто зламав машинку? А, он зламалась машинка. Косик зламав, косик. Крошик зламав, так, да, крошик зламав. Носика витру. От так, моя сірочка. Косик зламав машинку, косик. Крам зламав, бачиш, а он, бачиш, намагаються відремонтувати. Ні, щось не виходить, доць, не виходить. Не виходить. А, і та що? Що це таке? Покажи мамі. Доць, покажи. Не робот. Не робот? Привіт. Ой, що це у вас таке? Цікаво. А що це за такі кусочки? Гля. Що це малишня? Знову порозкидають ото. Алісочка? Так. В рот не можна. Куди в рот? Куди? Якісь. Аліса, до рота не можна, будь ласка. Зайка, зайчик. Ми не знаємо, що це таке. Вау, ку-ку. Кіруська. Алісочка. Зірочка наша. Хто це порозкидав? Ой. Ой, моя. А, ну, ну. Нерви. Май. Ось. Ох, дівчатка. Алісуня. Ти найкраща дівчинка у нас. Сонечко. Вон, дивіться, що роблять. Намагаються машинку збудувати заново. Угу. Відремонтувати. Не виходить? Це не схоже на машинку? Не схоже? Ні, не схоже на машинку, не схоже. Так, приготувала такий от салатик. Дуже-дуже візуально виглядає апетитно. Зараз ще спробую на сіль і будемо вечеряти. Так, вечеря, нарешті, салат, полуниця, Алісочки морозиво, у Алісоньки тут нарізане, плюс яєчко, сирочок, брі, так що зараз будемо вечеряти нарешті. Алісонька вже дегустує.